Карпатах відкрили першу музичну міні-скульптуру «Калина». Унікальність скульптури – музичний супровід. Натиснувши на кнопку, можна почути українську пісню «Ой, у лузі червона калина». Виконує її соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, який родом із Черкас. Автором роботи є черкаський скульптор Владислав Дем'йон, який уже не вперше демонструє свої роботи в місті. Скульптура символізує співочу калину. Мова йде про пісню. Про пісню на згадку, на сумну згадку про початок повномасштабної війни. І про увіковічення тої пісні. Але слово «Горомке» хоча б на згадку плюсливіших поколінь. Відкриття скульптури приурочили одразу до двох свят, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Відкриття сьогоднішньої скульптури, воно присвячене не тільки Дню міста, яке ми святкували декілька тижнів тому, а воно присвячено і Дню захисника і захисниці, яке ми будемо відзначати завтра. І я думаю, що ця пісня, як і «Червона калина», і все українське, є символом незламності народу. І це є певно наше вшанування героїчного подвигу, щоденного героїчного подвигу кожного захисника і захисниці, які боронять нашу країну, наших людей і наші території.